Новини на телеканалі «Сіріус» – найважливіше у випуску. На пункті пропуску «Ужгород-Вишня-Нємецьке» відновили реконструкцію. Новий термінал та ремонт смуг коштуватиме 80 мільйонів гривень. Натомість ті, хто кордон перетинає, скаржаться на відсутність елементарного – вбиралень. Коли ремонт завершать та що запланували – замить. Фахівця Міжгірського центру зайнятості затримали на хабарі. Він вимагав 6 тисяч гривень за оформлення допомоги по безробіттю. Кучугури на узбіччях ужгородських вулиць заважають пішоходам переходити дорогу, а водіям паркуватись та маневрувати. Хто має їх прибирати – дивіться. Грип наступає. В області офіційно підтверджено 7 випадків у жителів Берегівщини та Ужгорода. Пік очікують на початку лютого. Як відрізнити грип від застуди та чому не варто займатися самолікуванням – розкажемо. На фестиваль колядок Хустицької долини у Нижнє селище приїхали 200 колядників. А ще на заході відзначили найвідомішого скрипаля району. Олексій Томишин грає на скрипці 80 років. Нове дорожнє покриття, бруківка і термінал для проходження митного контролю з'являться восени 2019-го на пункті пропуску «Ужгород-Вишня-Нємецьке». Реконструкцію тут відновили. 6 років тому, нагадаємо, ЄС виділив кошти на ремонт кількох КПП на кордоні України. 4 мільйони євро мали піти на пункт пропуску «Ужгород». У 2013-му розпочали ремонт, а фінішувати обіцяли за 33 місяці. ДФС через підрядників ТОВ «Торговий дім» «Укрторресурс» за 6 років змогла лише демонтувати старі адмінбудівлі та звести коробку нової, яка перетворилась на довгобуд за 3,5 мільйони гривень. Сьогодні на підрядника відкрили кримінальне провадження. У нього намагаються відсудити 12 мільйонів гривень. У жовтні 2018-го за процедурою відкритих торгів обирають нового підрядника із Житомира. І знову розпочинають будівельні роботи вже за новим проектом. Його тепер оплачує не ЄС, а держбюджет. Склали графік робіт і, за словами головного прораба, виконали усе заплановане. Територія, передбачена реконструкцією, була суцільною сміттєвою ямою, кажуть будівельники. Найважче поки було розчистити територію і демонтувати старі недопрацювання. Тут було, що хочеш, такі кроме стройки. Все порубили, поставили колодці, утеплення фасадів зроблено, ізоляція, ізоляція криш. Внутрі положені кабеля, в ґрунті. Значить, конвічний центр, де-то на процентів 70 вже окончений. Значить, нам залишилося, залить поли. Установить вікна. 10 одиниць техніки та майже сотня робітників працює на будівництві зараз. Зі слів будівельників, завершать заплановане на початку осені 2019-го за умови вчасного фінансування. Морози і сніг, кажуть, не перешкода. По відділці, по сантехніці, по вентиляції, по водопроводу. Все закуплено, всі матеріали є. Як ви бачили, і тут є матеріали, все лежить. 80 мільйонів коштуватиме новеньке КПП державі. Третину коштів вже освоїли. А на 2019-й заклали у бюджет решту. Митники переконують, накопичити кошти на покращення інфраструктури змогли завдяки перевиконанню закарпатською митницею планових надходжень. Кажуть, тут будуть нові будівлі у форматі open space з перегородками зі скла і навіть підлога з підігрівом. Саме адмінбудівля – найбільш дорога частина проекту. Фактично це буде термінал, до якого будуть під'їжджати пасажирські автобуси, і митний контроль буде здійснюватися не на вулиці, як зараз, а при необхідності люди будуть заходити в зал. Це буде на кшталт аеропорту, де вони будуть проходити митний кордонний, прикордонний. Це величезна будівля, вона буде складатися ще другий поверх перекриття буде робитися, і там будуть службові кабінети. Дивіться, вже цілий день, мабуть, кидають ті тисячу цигол, не можуть перекидати, то на границі так може бути. Не можуть дати їм нормальну техніку сюди. Що казати? Ходимо по ямах, не можуть тут зробити кусок асфальту. Поставити елементарні біотуалети, навіть на вході. Було 4 ряда, а тепер лише 2. Треба стояти, бачите, черга велика. Так було би, можливо, швидше. Ремонт цієї будівлі триватиме ще 10 років, а через 20 треба буде знову ремонтувати те, що тоді почали. Тут ніде нема туалету. І це проблема, велика проблема. Лише ось там внизу є туалет.
Елементарні умови, кажуть, на митниці будуть вже в новому терміналі. Поки усі, хто перетинає кордон, можуть скористатись вбиральною в будівлі, яка, щоправда, теж на ремонті. А ще в ДФС переконують, реконструкція не завадить повноцінній роботі КПП, бо одночасно не перекриватимуть смуги. До травня ремонтуватимуть ту, що поруч з адмінбудівлею. Після візьмуться за інші. Тим паче, кажуть, таке явище, як пересічка, зникло, тож автопотік скоротився вдвічі. Якщо труднощі й виникнуть, то на кілька днів. Ірина Балок, Андрій Ніколаєв, Роман Вігіш, Сіріус Ньюс. Фахівця Міжгірського центру зайнятості затримали на хабарі. Він вимагав у місцевої мешканки 6 тисяч гривень за оформлення допомоги по безробіттю. При огляді робочого кабінету службовця правоохоронці також виявили чималі суми коштів у національній та іноземній валютах, походження яких наразі встановлюється. Чоловіка затримали, вирішується питання про оголошення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Кримінальне провадження відкрили за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою». Через величезні кучугури на узбіччях водії не можуть паркуватись, а пішоходи – ходити тротуарами. Гори снігу та льоду, які накопичилися біля доріг після розчистки, подекуди сягають 80 сантиметрів. Паркуватися практично нема де, того що всі, от, де можна було поставити машини, всюди, як йшла ця уборочна машина, вона то розгребла якраз на ті стоянки для машин. І все, і машини, бачите, ставлять собі хто як хоче. А якщо навіть чуть-чуть під'їхати, а то все намерзло. Чистий лед, то можна собі знизу все відірвати. Намагаючись припаркуватись на вулиці Льва Толстого, Мирослав Гатрак пошкодив передні бампер автівки. Воно тут ціпляє, а тут воно ламається, тому що бампер то він пластмасовий, а на холоді все, пластмаса крихка. Не додивишся чуть-чуть і заціпиш, і все. Толстого – одна з найбільш завантажених доріг Ужгорода. Вулиця перетинається з Капушанською, поруч – центральна площа Петефі. Поряд – магазини, аптеки, кафе та офіційні установи. Рух дуже ж вавий, а купи снігу величезні. Тяжко, так, бо не можна все запаркувати, так і має бути. Дуже чудово, дуже класні дороги, екстремально можна поїздити. Хоскою треба постійно себе напрягати, щоб не впасти. Схожа ситуація не тільки в центрі, а й у спальних районах. Техніка, яка чистить сніг з проїжджих частин, відкидає його на узбіччя. Сюди ж його перекидають комунальники та містяни, прибираючи тротуари. У поліції кажуть, купи снігу справді заважають руху і маневруванню. З вихідних побільшало заторів. І лише за останні 3 дні в Ужгороді трапилось 8 аварій. Якщо порівнювати з іншими днями, то за добу в середньому стається 3-4 транспортні пригоди без потерпілих. Ми наголошуємо водіям зараз, що в період різкої зміни погодних умов варто неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, обрати більшу навіть дистанцію, ніж рекомендують самі правила дорожнього руху, і не робити різких маневрувань, які можуть спричинити аварійну обстановку. У міськраді кажуть, дороги чистять щодня після 6-ї години, посипають сіллю з піском, а залишки снігу вивозять на відведені ділянки біля Боздорського парку. Прибрати зладенілі кучугури, пояснюють, не можуть через автівки, які припарковані поруч. З законної точки зору, юридичної точніше, немає, ні ми, ні поліції немає можливості щось, якийсь порядок навести з цими автівками і даними водіями, власниками цих автомобілів. І тому навіть в нічний період часу, якщо ми центральні вулиці маємо можливість прибрати від снігу, то ці от кучугури, які є при бордюрні, ми нормально прибрати не можемо. Це центральні частини – Феденця, Скорятовича. Тож водіїв вкотре просять не залишати машини після 7-ї години на узбіччях, бодай центральних вулиць. Хоча практика показує, правила паркування на зимовий період краще змінювати. Наприклад, у канадських містах на час снігопаду вводять тимчасові. В один день діє заборона паркуватись на одній стороні вулиці, наступного – на іншій, для того, щоб очисна техніка могла під'їхати та прибрати сніг. За порушення – великі штрафи, їх виписують автоматично, без присутності водія. Христина Гозда, Роман Вігеш, Сіріус Ньюс. 116 випадків кору за останній тиждень зафіксували в області. На 17% менше, ніж за попередній. Серед захворілих найбільшу частину складають діти до 17 років – 77 випадків. Госпіталізовано більше 90 осіб. Найбільше випадків кору зафіксували в Ужгородському, Перечинському і Тячівському районах. 66% захворілих не мають щеплення. Санепідеміологи пояснюють, зниження захворюваності пов'язане насамперед зі шкільними канікулами, тож називають його лише тимчасовим. І вкотре радять вакцинуватись. Порівняно з попередньою
останнім тижнем кількість випадків трошки зменшилася, і ми це пояснюємо із канікулярним періодом. Проте і надалі продовжують хворіти нещеплені особи. Якщо дитина з тих чи інших причин не отримала в свій час вакцинацію або ревакцинацію, то необхідно це зробити. Крім того, що всі можливості, щоб це зробити, зараз в області є. В області достатня кількість вакцини. Грип наступає. На Закарпатті офіційно підтверджено 7 випадків захворювання. 3 у жителів Берегівського району та 4 в місті Ужгород. Цьогоріч в Україні циркулює 2 штами грипу – АH1N1 та АH3N2, які є одними з найнебезпечніших, кажуть лікарі. Повідають, часто люди плутають симптоми грипу та застуди, тому лікуються самостійно. Перший симптом, при якому слід негайно звертатися до медиків – температура тіла 38 градусів та головний біль. Грип та респіраторні інфекції розвиваються стрімко. Симптоми застуди проявляються поступово. Нежить та закладеність носа при застуді з'являються в перші години. У хворих на грип виникають не раніше, ніж на 2-3 добу. Також вірус викликає чимало інших ускладнень. Найчастіше – пневмонія, яка небезпечна навіть смертельними наслідками. Може бути так, що ввечері людина лягає спати цілком здорова. Серед ночі або над ранок вона просипається з температурою 38, з вираженою головною болю, з кашлем. Перше правило профілактики грипу – вакцинація, яку вже треба було зробити. Хто не зробив вакцинацію, відчуває в себе явище захворювання – сидіти вдома. Друге – викликати сімейного лікаря. Тому що, якщо грип не важкий, через 2 години він може стати важким. Навіть до летальних випадків. Проте часто люди нехтують цими симптомами та займаються самолікуванням. В аптеках кажуть, порівняно з листопадом попит на противірусні препарати та ліки від застуди зріс удвічі. Більшість купує їх без рецепта лікаря. Насправді збільшився попит на противірусні та протипростудні засоби. Порівняно більше почали рухатися комбіновані лікарські засоби, такі як для зняття симптоматики. Також більше почали рухатися гомеопатичні лікарські засоби, противірусні. Це все зростання пов'язане із сезонним захворюванням ГРВІ. Одним з ефективних методів профілактики грипу є вакцина. Її ціна коливається від 270 до 300 гривень. За минулий тиждень на Закарпаття щеплення зробили 26 людей. Під час спалаху грипу вакцинуватись медики не радять, щоб зменшити ризик захворювання. Щеплення потрібно зробити завчасно. Найкращою профілактикою більшість закарпатців вважає народні методи. До лікаря ж звертаються, коли припече. Коли ангіна, яка тяжко проходить, то беру антибіотик, а так грип не беремо, стараємося не брати. Чаями, травами різними, корисною їжею, більше овочів, фруктів і багато пити. Застуда – це коли тільки починається там насморк, якесь самочувствие не дуже. А вже грип, коли почався, це вже температура, це вже слабость. Ось так би я розлічив. Вірусна інфекція – це дійсно можна і народним методом лікуватися травами, чаєм і здоровий спосіб життя. Погіршення самопочуття, висока температура та головний біль можуть бути предвісниками інших небезпечних інфекційних захворювань. Тому лікарі радять при цих симптомах не зволікати та звертатись до медиків, аби уникнути ускладнень. Злата Лакатош, Єгор Деркачов, Сіріус Ньюс. Відсьогодні «Укрзалізниця» відновлює операції повернення квитків онлайн через сайт booking.ush.gov.ua та мобільні додатки. Цю опцію тимчасово зупинили з метою запобігання зловживанням у піковий період перевезень з 15 грудня 2018 року. У компанії кажуть, обмеження допомогло запобігти спекуляціям та іншим зловживанням із квитками під час свят. Аналіз фахівців показує, що переважна кількість білетів викуповується через інтернет у перші хвилини відкриття продажу, а потім значна їх частина повертається в продаж перед відправленням поїзда. Це свідчить, квитки оптом викуповуються для подальшого перепродажу. Державіаслужба заборонила польоти безпілотників над Ужгородом і визначила місця ще кілька локацій, де також заборонено літати. Крім обласного центру, це військовий полігон в селі Оріховиця, 3 зони поряд з Мукачевом, 3 поблизу Хуста та велика зона між Нижнім селищем – Колочавою і Руською Мокрою. Відповідну мапу оприлюднили на сайті Державної авіаційної служби. У відомстві зазначили, зараз питання безпечного використання безпілотних повітряних суден недостатньо врегульоване. Для офіційної реєстрації та дозволу потрібно звернутися з листом в довільній формі за разовою заявкою до «Украероцентру» за 10 робочих днів. Більше інформації –
за цілодобовим телефоном плюс 380 44 351 59 92. Хущина колядує. У Нижньому селищі відбувся колоритний фестиваль колядок. Третій рік поспіль жителі сіл Копашново, Нанково та Нижнє селище збираються разом, аби пригадати та примножити старовинні звичаї. Коляда, кажуть, має особливе сакральне значення. Приємно, що у нас в селі збираються три села. Можемо як продемонструвати свої таланти, відчути дух Різдва. Дуже прекрасно. Видите, я старенька та й прийшла. Новая чистая, яка не буває, на цвете помсвіста ясна, світу осіяє. Жителі тутешніх сіл називають свій край Хустецькою долиною. Тут майже кожне селище має власний церковний або народний хор. Саме люди ініціювали проведення колядницького фестивалю. Цьогоріч на нього приїхали 200 артистів з 10 колективів. Окрім місцевих музик, запросили Закарпатський академічний народний хор та колектив з Руського поля. В доступному варіанті доставляємо до людей ту свою інформацію про народження нашого Христа. Серед особливих подій цього фесту – нагородження старенького скрипаля Олексія Домишина. Ми вам подякуємо за те, що зберігаєте традиції, передаєте традиції оцій нашій молоді, нам. 86-річного скрипаля місцеві лагідно називають Олексою. Його знають у кожному куточку району. У листопаді маестро отримав відзнаку за вагомий внесок у нематеріальну спадщину від міністра культури. Тут, на фестивалі, скрипаля відзначили і на місцевому рівні. Дідусь грає на скрипці понад 80 років, а його старовинному інструменту – понад 300. Мій дідо музикант був, няня музикант був, і я музикант. Я у 4 роки вже на барабані грав, а в 7 років я уже на скрипці грав. Знали всі, що пан Олекса хворий. Він насправді цим живе, це його підтримує. Він каже, це мене підняло на ноги. Організаторам вдалося втілити задум та зібрати всіх колядників Хустецької долини в одному місці. Головна мета фестивалю, хоч і проста, але дуже важлива – популяризація та збереження автентичних співанок та коляд. Цікаво тим, що тут приймають участь як колективи церковних громад наших, Нанкова, селище Копашного, так і самі люди, вертепи. Сутність цього фестивалю, що зберігаються традиції наших дідів, прадідів, і це цікаво. Колядування Хустецької долини вже стало доброю місцевою традицією. Молодий фестиваль лише набирає оберти, тож у наступному році обіцяють здивувати ще більше. Катерина Палах, Іван Романець, Сіріус Ньюс.